У Голоюватській громаді на Криворіжжі шукають сімейних лікарів. Умови роботи – сучасна амбулаторія. Останнім часом медики тут працювали в жахливих умовах. Заклад здали в експлуатацію в 90-х і відтоді капітального ремонту не було. Та кілька років тому, назбиравши чималеньку суму на реконструкцію, капітальний ремонт таки почали. Але російське вторгнення поставило його на паузу. Відновили роботи торік і за кілька місяців відкрили сучасну амбулаторію європейського зразка. Із криші текло, штукатурка падала на голову, пол весь в ямах, лінолеум драний, двері розбиті. Не було й гарячої води, згадує Станіслав Павловський. Будівлю звели наприкінці 20-го століття, і відтоді вона не бачила капітального ремонту. Але попри такі умови, сімейні лікарі амбулаторії села Шевченківське Глеюватської громади продовжували роботу і приймали пацієнтів. В 2020-му медзаклад закрили на реконструкцію. У нас перенесли, вони були в сільраду, там кабінети дуже добре теж були зроблені, і там теж зручно. Ну, тут, звичайно, ми дуже чекали, щоб швидше нам зробили цю амбулаторію. Війна поставила ремонт на паузу. Його поновили лише наприкінці 2022 року. Загальна вартість робіт – 16 мільйонів гривень. Для громади ця сума була непідйомна, тож допомагали усім світом. Громада також повністю сама взяти на себе такі фінансові затрати тяжко і звернулася за допомогою і до обласного бюджету, і до бюджету району, і також знайшли спонсорів. Тепер у Криворізькому районі є ще одна сучасна амбулаторія європейського типу. Медики кажуть, можливостей для обстеження пацієнтів значно побільшало. Зробити аналіз крові, допустимо, біохімічний, раніше ми не могли робити цього. А хворих у нас на діабет багато, ниркова недостатність теж багато, онкохворих теж багато. За дітьми треба слідкувати, кожен раз на рік треба дитині зробити загальний аналіз крові і сечі. Будівлю амбулаторії у Глеюватці капітально відремонтували від підлоги до стелі з урахуванням принципів енергоощадності. Особлива гордість – надсучасне обладнання, про яке навіть не мріяли. Зокрема, біохімічна лабораторія. У нас тільки лікарні знаходяться десь кілометрів 20, тобто, і це здаєш, і відповідь буде на слідуючий день, а це зручніше. Тобто беремо, і в цей же день ми можемо мати відповідь. А ще у місцевих під боком тепер є сучасний стоматологічний кабінет, де проводитимуть лікування та протезування. Крім того, в Глеюватській амбулаторії роблять для пацієнтів кисневі коктейлі. Хворі, у яких стається симптоматика на там, 5-ту, 6-ту, 7-ту добу, цих хворі, котрі хворіють легкою ступені даного захворювання, ми додатково додаємо кисливі коктейлі. Додаємо туди корінь солодки, для того, щоб підхаркування було краще, і люди краще виходять з мінімальних ускладнень. Медзаклад у Глеюватці обслуговує жителів 6 прилеглих населених пунктів. Це більше як 2,5 тисячі пацієнтів. Та амбулаторії зараз бракує персоналу. Люди потребують як жіночого лікаря, так і дитячого педіатра. Тому ми зараз шукаємо змогу залучати даних спеціалістів, шукаємо сімейного лікаря, тому і амбулаторія облаштована однокімнатною квартирою, щоб лікар мав змогу переїхати до нас жити в громаду. Голова Дніпропетровської ОВА, який відвідав амбулаторію, пообіцяв допомогти з пошуком медичних кадрів. Зараз в регіоні фактично знаходиться майже 400 тисяч переселенців. Думаю, що ми знайдемо і відповідних лікарів, бо до амбулаторії зараз додається фактично і місце мешкання, де можуть проживати безпосередні лікарі. Альона Вєтрова та Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.